Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. В Тернопільському ставі купатися не можна. Такі результати проб води отримали працівники Держпродспоживслужби області, повідомила сьогодні прес-секретар служби Наталія Грисько. За її словами, воду на пробу брали 26 червня зі ставу поблизу пляжів Циганка, Дальнього і з відкритого басейну клубу оздоровчого зимового плавання «Нептун». Які показники не відповідають нормі, розповіла спеціаліст Держпродспоживслужби області Ольга Лучка. По Дальньому пляжі нами було виявлено невідповідні за такими показниками, як лактозопозитивна кишкова паличка, смак, присмак, запах, розчинений кисень, окислювання спермагнатна і лужність. По Тернопільському ставу в районі Циганка це були органолептичні показники, такі як смак, присмак і запах. Також була окислюваність спермагнатна і лужність. По відкритому басейні з оздоровчого зимового пляжу «Нептун» це був розчинений кисень, окислюваність спермагнатна і лужність. Це може бути різні і кишкові захворювання діткам до 12 років. Не рекомендуємо купатися в ставі. І так само дорослим ми не рекомендуємо. За словами Ольги Лучки, працівники Держпродспоживслужби надіслали лист заступнику міського голови Владиславу Стемковському. У ньому рекомендують встановити ймовірні джерела забруднення води і проінформувати жителів про небезпеку купання у ставі. Відповісти представники міської ради мають протягом 10 днів. За словами керівника прес-служби Тернопільської міськради Мар'яни Зварич, листа вони не отримали. Чи є відпочивальники на Тернопільському ставі, дізнавалась Діана Ярошенко. За моєю спиною – Тернопільський пляж Циганка – одна із зон, заборонених для купання від сьогодні. Ми запитали тернополян, чи планують вони купатися. Попробуємо? Ну, літом водичка, все прекрасно. Не пахне, тут ми не чуємо. Ну, як заліземо, то хіба побачимо. Вода, ну як вода, ну а яка вода може бути в озері? І ж нас не чисте, знаєте, одне діло, коли річ тече, витікає, в нас озеро. Щось чуть-чуть випливає, чуть-чуть додається. От я вам скажу, батеран у мене, скільки вже днів купаю, слава Богу, все нормально. Сігіта Гедвілайте з Литви сьогодні відпочиває на пляжі Циганка з двома дітьми. Жінка каже, не боїться купатися в ставі, бо з собою має дезінфекційні засоби. Сьогодні купалися і діти, і ми. Вода тепла. Трішки сьогодні є таке, що більше зеленого, але вона не така погана. Я знаю, як поводитися, якщо якась алергія. Просто всюди є проблеми з водою, не боїмося. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини. 10 червня спеціаліст Держпродспоживслужби області Ольга Лучка повідомила, що в Тернополі безпечно купатися в Тернопільському ставі, на Дальньому пляжі і Циганці, а також у відкритому басейні в парку Топільче. Це кадри цвітіння води, відзняті 17 червня поблизу пляжу Циганка. Вода у ставі тоді набула темно-зеленого кольору. 18 червня доктор біологічних наук Василь Грубінко досліджував воду у Тернопільському ставі. Він повідомив, що причиною цвітіння води є висока температура повітря, мала протічність води і забруднення водойми нечистот. 24 заяви до поліції про можливі порушення передвиборчої агітації написали спостерігачі громадянської мережі «Опора» з початку виборчої кампанії, повідомила координаторка спостереження «Опори» в області Ольга Галушка під час прес-конференції щодо першого місяця виборчої кампанії. Координаторка спостереження «Опори» Ольга Галушка розповідає, спостерігачі зафіксували 47 білбордів з плакатами кандидатів у народні депутати та газет з інформацією про кандидатів без вихідних даних. Замовника, тираж, друкарню і відповідальних за випуск. Ці дані потрібні, щоб відстежити, за які кошти кандидати проводять свою агітаційну кампанію. Вони мають право оплачувати агітацію тільки за гроші з виборчого фонду, каже Ольга Галушка. Найбільш поширеним залишається, як і попередні кампанії, це розповсюдження друкованих агітаційних матеріалів без зазначення необхідних відомостей.
Такі порушення стосувалися розміщення білбордів, а в окремих випадках і сітілайтів кандидатів Ігоря Юзвяка, Івана Чайківського, Юлії Мамчак, Володимира Кравця, Віталія Горби, Степана Барни, Андрія Білецького, Михайла Головка. А також політичних партій «Європейська солідарність», «Радикальна партія Олега Ляшка», «Українська стратегія Гройсмана». Окрім цього, в місті Чортковій було зафіксовано банер партії «Сила людей», яке також не містило необхідних відомостей. У місті Тернополі також було зафіксовано розміщення двох білбордів на будинку державної власності. Йдеться про будинок залізничника на вулиці Степана на проспекті Степана Бандери. Там було розміщено агітацію партії «Слуга народу» та кандидата Леоніда Бицюри. Це будинок залізничників у Тернополі. Кандидат у народні депутати Леонід Бицюра пояснив, що на будинку залізничників було привітання для випускників. Його розмістили до того, як він став кандидатом у депутати. За його словами, плакат мали вже зняти. Омбудсменка зі захисту виборчих прав опори Ольга Мазаєва порівнює ці порушення із порушеннями передвиборчої агітації на минулих виборах. Якщо порівняти минулу кампанію, яка фактично у нас тривала 3 місяці, за цей час судами було розглянуто 22 справи, якраз по статті 212.13, це розповсюдження друкованих засобів передвиборчої агітації без передбачених законом вихідних даних. З тих 22 справ 14 осіб було притягнуто до відповідальності, в 5 випадках було зафіксовано відсутність складу правопорушення, і 3 справи було закрито по закінченню строків. Ну, це переважно випадки, коли власники рекламних конструкцій знаходилися не в Тернопільщині, переважно в Києві, і відповідно матеріали доводилось надсилати в Київ для складання протоколу. Вони повертались назад, тому в 3-місячний строк, який передбачений законом, порушники притягнути до відповідальності не вдалося, хоч вони були визнані винними. Також Ольга Мазаєва розповідає, перед цією виборчою кампанією внесли зміни до законодавства, які стосуються агітації. Заборонено, наприклад, використовувати прізвище і портрети кандидатів під час комерційної соціальної реклами, на комерційній соціальній рекламі. Раніше цієї норми також не було, і вона була дуже розмито. Відповідно, було важко притягнути відповідальних осіб до відповідальності. Є також багато інших таких норм, яких раніше чітко не було. От, скажімо, заборонена у нас агітація на транспорті. У нас чітко є норма заборона, вона на і в транспорті, заборонена агітація, розміщувати агітацію на автовокзалах, на і в автовокзалах під час оголошення там відправлення поїздів, чи там автомобілів, чи автобусів. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. На сьогодні до поліції надійшло 36 повідомлень про можливі порушення передвиборчої агітації. Поліцейські склали 17 адміністративних протоколів. До суду їх ще не передали, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Зараз наші кореспонденти намагаються зв'язатися із кандидатами і представниками партії, про які згадували спостерігачі опори. 251 600 пенсіонерам області перерахували пенсії. Підвищену пенсію отримують 138 800 осіб. Про це сьогодні під час брифінгу повідомив начальник обласного управління Пенсійного фонду України Ігор Москалик. На 67 гривень більше з 1 липня отримуватимуть пенсіонери з мінімальними виплатами і на 670 гривень з максимальними. Мінімальна пенсія збільшиться до 1564 гривень, а максимальна – до 15 640 гривень. Відомив Ігор Москалик. В нашій області збільшився розмір прожиткового мінімуму. Була пенсія 1497 до 1 липня, а стала пенсія мінімальна 1564 гривні. Тобто з 1 липня наші пенсіонери Тернопільської області будуть отримувати пенсію у розмірі 1564 гривні. Таких в нашій області є перерахунок зачепив понад 139 тисяч чоловік. В середньому розмір пенсії збільшився на 45 гривень 69 копійок. Сьогодні мінімальну пенсію отримують 82 тисячі пенсіонерів області. Перераховані пенсії на Тернопільщині почнуть виплачувати з 4 липня. І більше новин вже у підсумковому випуску о 18:30, а за мить в прямому ефірі програма «Виборчий округ». Не перемикайте.